Це буде рік переговорів, розмов. Залужний не піде нікуди. Просто показує якийсь конфлікт з керівництвом. Вони просто не спілкуються. Ця нова стратегія, вона буде підточена під південь. Який буде курс долара? Буде вверх підійматися. Машенька, ми такі раді тебе бачити. Ти, до речі, перша гостя в програмі «33 запитання від Lux FM», яка другий раз з'являється у нас. Сьогодні в нас буде особлива програма. Ми будемо говорити не про гостя нашого, а ми будемо говорити про Україну і про світ, і взагалі те, що нас чекає в новому 2024 році. Це буде програма «33 запитання про 2024 рік» до Марії Тихої. Ну, давай загально просто. Яким буде цей 2024 рік от загалом? Що він принесе Україні? Що він світу принесе? Давай просто зараз витягнемо три карти, да? Давай. Подивимось, яким взагалі буде по енергії. Ну, дивись, королева мечів падає, да? Двійка кубків падає, ось, і дев'ятка пентаклів падає. Ну, це непогані карти. Карти взагалі непогані, дивись, тобто тут йдеться про те, що це буде рік переговорів, розмов. Переговорів не з Росією, я зразу кажу, да? Двійка кубків, ось, падає. Угу. Це рік перемовин, переговорів і так далі. Про що? Дев'ятка пентаклів, вона говорить про зброю. Можливо, буде якась ситуація, пов'язана з новим сценарієм контрнаступу і так далі. І з цього вже буде витікати якраз такі домовленості про нову зброю. Угу. Нові поставки. Тобто я вже неодноразово казала, що припиниться поставка, вона припинилася, і з нового року буде щось нове. Ти сказала от тільки що про те, що не буде переговорів з Росією? Давай подивимось. Давай, ну давай, це питання, напевно, яке багатьох турбує. В цілому в світі, мені здається. Ну, якщо б про Росію йшлося б, то випали б вороги зараз, їх не падає. Тобто, ну, це... Але так конкретно, Україна і Росія. Ну, дивись, ні, нічого не заплануємо. Ну, нормально, все нормально. Тобто, туз кубків, шестірка кубків і карта імператриця. Карта імператриця, вона завжди символізує нашу землю. Да? Туз кубків і шестірка кубків, вона говорить про те, що вже нас схиляють дуже давно до цього, тому що шестірка кубків – це карта минулого. Тобто вона може означати минуле. Туз кубків, ну, дуже емоційно схиляють. Але дивись, в чому питання. Питання в тому, що карта колісниці падає. Тобто якісь переговори такі можуть бути все одно. Ось ця карта. А результати, що там, ми не бачимо поки що? Можливо, буде така ситуація, що нам цього не скажуть навіть, але воно в картах падає, що да. Тобто я неодноразово говорила про те, що це буде все одно. Давай, результат добре цих переговорів. Я не вірю в результат, але... Рицар мечів, карта місяця, ну, да, десятка пентаклів. Дивись, карта місяця, вона вже говорить, що це може бути в тіньовому аспекті. Це може бути просто... Ми ніколи не дізнаємося про те, що були переговори. До речі... Карта місяця. І рицар мечів. Погано вони закінчаться, того, що рицар мечів вже говорить про те, що може бути конфлікт. На основі так? цих переговорів на може основі... з'явитися конфлікт. Десятка пентаклів. На основі того, що це земля. Саме земля. До речі, Росія таки не хоче віддавати те, що вони заграбастили. Росія не хоче. Шляхом. Не хоче віддавати. Чи зараз відбуваються якісь такі закулісні переговори, про які нам дійсно не говорять, але якісь люди зустрічаються і щось обговорюють? Бо, тому що реально з'являлася десь інформація, що подекуди хтось вже щось їздить, про щось говорить. В даний час, зараз, ось ні, карта смерті, фортуна і повішення. Тобто руху ніякого нема, але я думаю, того, що я вже дивилася це колись, там, не знаю, місяці чотири назад, здається, там, здається, це було що? Це весна була чи літ? Я не пам'ятаю. Ні, стоп, осінь. Ось осінню була ситуація, коли вони намагалися розмовляти посередники. Я не кажу про Зеленського, про Путіна, я кажу про посередників. Минулий рік загалом погода і зима були нашими союзниками. Угу. Не було так холодно. Це давало можливість не так навантажувати сильно нашу енергосистему. Як цього року буде погода нашим союзником? Дивись, карта вежі, відлюдник і двійка мечів, вона говорить, ну тут дивись, ми про погоду спитали, да? Тобто карта хаосу, карта вежі. По суті, це карта хаосу, двійка мечів, відлюдник. Тобто ситуація буде перемінним успіхом, тобто нема того, що погода буде стабільна. Ну,
вже було холодно, прийшли морози, потім стало тепло і так далі. І де натяк, до речі, зразу, карта відлюдника, вона дуже часто, ось вона, показує окуповані території. Я вже просто, знаєш, звикла до того, що я гадаю на війну завжди, да? Вона часто показує окуповану територію. Я вважаю, що до чого тут воно випало? Воно випало до того, що якраз таки проблема з електросистемою, з енергосистемою і так далі буде там. Там дуже складно буде. Давайте згадаємо такий останнім часом дуже обговорюваний об'єкт, як Офіс Президента. Угу. А чи будуть там якісь зміни радикальні в цьому, в Офісі Президента? Може, там поміняють людей якихось? Може, зміниться керівник? Ви завжди на Ярмака натякаєте всі мені про цього Ярмака. Я не думаю, що його звільнять. Ні, я особисто також не думаю, що його звільнять, але цікаво, що кажуть карти. Давай, давай. Чи зміниться керівник Офісу Президента? Ну, Ярмак. Ні. Знову ж таки, бачиш, семірка мечів падає, ось, карта смерті падає, зміни. Карта смерті тут як зміни і фортуна, тобто ні. Вже ні. Чого ні? Того, що карта повішеного падає. Тобто нема ніякого руху взагалі. Того, що карта відлюдника і двійка мечів, поки що вони не знають, кого ставити взагалі туди. Тобто він виконує свої функції нормально. А у нас є ще також тема, про яку багато говорять, з різних таборів підходять до обговорення цього питання. Це військове керівництво. Зокрема, Залужний, Сирський. Чи будуть там якісь зміни, чи ці люди залишаться далі виконувати свої функції? Давай, чи буде зміна так, Залужного і Сирського? Залужний не піде нікуди. Хоча ти знаєш, ось я про Залужного почала казати, тут карта, зараз покажу, карта імператора, ось падає, десятка мечів і шестірка мечів. Тут йдеться про звільнення. Да? Давайте зараз ми відкриємо це. Кого? Це розмови просто, чи це все ж таки дії? Того, що про його розмови про його звільнення, це і так факт. Да? Всі знають, що давно ця ситуація зараз. Це тільки розмови. Паж мечів. Це просто показує якісь конфлікти з керівництвом. Все. Туз пентаклів, шестірка жезлів говорить, що ситуація наладиться. Шестірка жезлів – це взагалі карта перемоги. І туз пентаклів. В нього дуже гарний захист. Я думаю, що цей захист по тузу пентаклів – це якраз таки народ України, він просто не допустить цього. Ось і все. Вони це прекрасно розуміють. Його не змінять. А є конфлікт між президентом і Залужним? Я вважаю, що конфлікт є. Зараз подивимось навіть. Поясню, чого. Конфлікт між Зеленським та Залужним. Конфлікт показувало нам якраз таки восени. Він був загострений. Зараз показує те, що вони просто не спілкуються. Повішена вісьмірка кубків, король мечів. Тобто спілкування взагалі нема. А конфлікт був на почві того, що, ну, дивись, вони різні люди, да? В різних людей можуть бути різні думки щодо війни. Він керівник військовий, Зеленський керівник, ну, наш президент, да? Тобто просто саме через те, що в них трішки різні думки щодо війни, і вони не могли один з одним домовитися, тут в цьому питання. Через партнерів, да? Через те, що контрнаступ трішки невдалий в нас був, все інше, ось і все. Перші місяці 24-го року, що вони принесуть на фронті? Яка буде ситуація, чи будуть якісь зміни? Я знаю 100%, що буде мінятися, я ж знову кажу, стратегія. Після того, як буде нова стратегія, а ця нова стратегія, вона буде підточена під південь. 100% того, що коли я по картах дивилася, мені чітко падав південь. Тобто вона буде заточена під південь, під деокупацію півдня. Того, що зараз по картах ну, показує те, що південь має бути деокупований перший взагалі. Це може відбутися в 24-му році? Ну, це треба вже дивитися після того, як буде стратегія нова. Ага. Тема, на яку всі, про яку всі говорять, і навіть, можна сказати, сподіваються дуже, це НАТО. Україна в НАТО, Україна в ЄС. Які перспективи? Давайте чітко тоді з НАТО починаємо, бо це, напевно, зараз найголовніше. Так їх не люблю, ой, просто люди знають. Я так на них фоню завжди. На НАТО? Угу. На НАТО і на ЄС взагалі. Мені просто, на мою думку, що Україна має бути одна.
Ну, да, дружні країни мають бути поряд, звісно, але оці ось моменти, що то нас беруть, то не беруть, да, то ми відтягнемо час, то що ще, це взагалі. Для мене це бюрократія, це просто ад. Того, що через те, що вони затримують зброю, через якісь принципи, да, ми маємо те, що маємо на фронтах зараз. А Америка нас обіцяла захищати, якщо що. Так, чи вступить Україна до ЄС і до НАТО? 24-й рік. Зараз. До речі, дивись, щодо ЄС, карта сонце падає, да, карта сили, колісниця, ось вони падають, зразу показую. Десятка кубків, карта сім'ї, тобто це союз, якраз ЄС, да, це об'єднання, карта Ірофанта. І вісьмірка пентаклів, вона говорить про те, що, в принципі, це реально в 24-му році, це реально, да. Гарні карти випали. А про НАТО там нічого не пишуть? Зараз побачимо про НАТО. Зараз. А НАТО? Вступить Україна до НАТО. Ага, ну да. Дивись, а НАТО? Ні. Карта вежі зразу падає, да? А чого? Чого вони чекають взагалі? Шестірка жезлів, карта перемоги. І двійка пентаклів. Урегулювання ситуації з війною. Тобто, тільки після цього щось можливо. Ну, в принципі, нічого нового не дізналися, да? Нічого нового, дивись, карта помірності, вона вже говорить про те, що НАТО з пустого в порожню. Ну, нічого, по інформації взагалі нічого нового. Яка доля взагалі на змобілізацію в Україні? Ну, як буде рухатись мобілізація, да? Бо тому що, ну, люди трохи зляться на все то, да? Бо вважають, що це неправильно, вона якось проходить. Є агресія людей до того, як вона реалізовується. Ну, я розумію питання, тобто, чи не будуть хапати людей просто з вулиці, да? Ти про це мене питаєш. Якось воно буде більш... Як вона буде взагалі виглядати? Вона буде конфліктною, чи вона буде йти гарно, правильно і плавно? І так, як має бути, і виконувати свої завдання? Ой... Дивись, карта повішеного, вона вже говорить про те, що... Дивись, якась буде ситуація, якась жінка, королева мечей, да, падає, тобто буде вносити питання, можливо, якийсь законопроект, можливо, щось підійматися в Верховній Раді буде, для того, щоб це стабілізувати. Да? Того, що карта повішеного, вона вже говорить про те, що ситуація не змінюється взагалі. Вона на одному рівні завжди знаходиться. Да? Ось військові, король мечів, п'ятірка пентаклі і рицар жезлів. Але нічого не зміниться. Тобто це буде не цивілізовано все. Людей як хапали на вулицях, так воно і буде. І буде загострюватися. Ну, ось так. Тобто не буде того, що якось воно буде більш цивільно. Так, ну ми вже багато дізналися про те, що на нас чекає. Угу. А давай подивимося, що чекає взагалі на Росію глобально. Що чекає на Росію у 24-му році? Карта помірності Верховна Жриця, вона говорить про те, що в принципі нічого нового не буде. Да, знову ж таки, карта з пустого в порожню. Тобто, як вони жили, так вони будуть жити. Верховна Жриця – це карта таємниці. Зараз ми її відкриємо зразу. Давай. А, ну я зрозуміла, до чого вона тут падає. Знаєте, що таке тіньовий бан? Ну, думаю, ви знаєте, так? Да? В принципі, це країна, яка знаходиться в тіньовому бані для всіх. Тобто, нормальні країни з нею співпрацювати не хочуть. Це про те, що вона просто в тіні від всіх. 24-й рік нічим не змінить. Нічим не, да. Карта відлюдника, тобто країна відлюдник. Ну, все, да? Карта смерті і фортуна, вона говорить про те, що, дивись, це війна. Карта смерті тут в контексті війни. Фортуна, да? Це рух. Чи будуть вони продовжувати війну? Карта шестірка кубків, десятка жезлів і двійка пентаклів, вона вже говорить про те, що буде якась ситуація, що вони будуть намагатися стабілізувати ситуацію, тобто знову буде підійматися питання переговорів. Ми зараз не говоримо про місяці, я не люблю, ви знаєте, цього взагалі. Але спроба стабілізувати ситуацію з війною, вона буде. Зараз в новинах я бачила, багато пишуть про те, що Росія вже хоче закінчити війну. Карта десятка жезлів, вона говорить про те, що їм складно. Чого їм складно? А, стоп, я витягнула вже карту, зараз, секундочку, ще. А, ну да. Дивись, чого їм складно? Шестірка пентаклів, трійка мечів. Вона говорить про те, що їм потрібна допомога фінансова і зброя. В них нема допомоги. Тобто їх відрізали від усього. Навіть ті партнери, які в них були, три показує, цифра три, да? Ну, це я так розумію,
ці, боже, як вони, шахіди хто продавав нам? Іран, іранці, да, потім Корея 100%. Це не Китай, третя країна, того, що я схиляюся, що Китай не співпрацює з Росією все одно, хто б мені що не казав. А хто ще третій? Я не знаю, хто третій в них, без різниці взагалі. Ну, я про Орбана думаю, але я думаю, що це не він. А вони також будуть відмовляти Росії. Трійка мечів, вона вже, в принципі, говорить про розбите серце і про конфлікт. Тобто не буде допомоги. І дивись, що далі. Через що їм складно? Десь, знову ж таки, дев'ятка жезлів – це карта захисту. Їм складно захищатися, складно відбивати і утримувати території, які в них вже є. Вісьмірка мечів – вони не рухаються. І руху в них не буде. Я не кажу зараз там, да, що про те, що в них є якийсь рух, типу там метр, там два метри. Да? Взагалі про окупацію зараз кажу. Вони не можуть нічого окуповувати далі. Тобто в них нема, в них проблеми з цим. Що з доларом буде в наступному році? Який буде курс долара? Він буде стабільний, він буде стрибати? Що взагалі яка ситуація буде навколо нього? Який буде курс долара? Давай так, він буде падати, залишиться на місці, чи буде вверх підійматися якось, да? Долар, покажіть нам, будь ласка, 24-й рік. Вільний, падати вниз, вверх. Вниз точно ні, карта повішеного вже говорить про те, що ні. Зараз стабільний вверх. Ну дивись, він буде стабільний, потім буде підійматися, потім опускатися до цієї стабільності, яка є зараз. Тобто нижче він не стане. Ну, якихось таких разючих ми не побачимо. Все буде на плюс-мінус одному рівні. Да. А особисто для президента України Володимира Зеленського. Він ж чоловік, він не тільки президент, він і чоловік, і батько. Ще й людина, давайте ми будемо забувати про це. Зараз. Який для нього буде рік для Зеленського? Карта випала сама. Ну, п'ятірка пентаклів, звісно, да? Зараз. До речі, знову буде якась підійматися в новинах розмова про його, про напад на нього, того, що я спитала, в чому тут заключається вежа, да? Вежа, чого вона падає, диявол падає. Тобто знову буде ситуація, що його захочуть вбити, семірка жезлів ось падає і так далі. Причому, знову ж таки, карта фортуна, вона говорить про рух. Я думаю, що якась ситуація буде тоді, коли він буде кудись їхати. Це або передок, або кудись ось. Якийсь виїзд буде в новинах, те, що на нього знову буде замах. Ну, рік для нього який може бути? Дивись, карта імператриця. Тобто це Україна, трійка кубків. Ну, трійка кубків взагалі це часто може означати карту перемоги, свята і так далі. Тобто в контексті цього, я думаю, що просто його показую як особистість, яка буде домовлятися про все. Ну, нічого нового, да? Публічна особистість. Тобто яка знаходиться в верхівці України. Але п'ятірка пентаклів, вона говорить про те, що ну, нічого не зміниться щодо відношення до нього, тобто він буде все ж таки отримувати негатив, п'ятірка пентаклів. Того, що в нас зараз, ви ж знаєте, да, люди розділилися 50 на 50. Ще багато всі говорять про Ізраїль і конфлікт з Палестиною. Угу. А яка доля цього конфлікту буде в 2024 році? Ну, коли практики говорили про те, що це буде на місяць, я завжди говорила, що це буде розтягнуто. Того, що по картах рік точно падав. Зараз подивимось. Ситуація буде у 24-му році Ізраїль-Палестина. Все одно ще, бачиш, карта дурня падає, десятка мечів, шестірка мечів, вона вже означає те, що буде ще, ну, ще моменти пов'язані з якимись провокаціями, з війною і так далі. Карта блазня. Тобто будуть ще сплески там? Да. Причому по карті блазня. Ну, зараз, секундочку, я її відкрию. Тобто карта блазня взагалі сама по собі означає карту дурня, да? Карта шут, нульовий аркан. Воно вже говорить про те, що почалося з нічого, майже, да? Йде взагалі ніяк, тобто ну, якось дуркувато якось, да? І ні до чого не призведе. Тобто просто зруйнування, смерті і ну, десятка мечів. Війна заради нічого. Війни. Да, війна заради війни, нема цілі. Тобто просто рух до смерті, до зруйнувань, ну взагалі. Ну,
картах колісниця, вона говорить, що це буде продовжуватися, роздуватися і продовжуватися. Тобто нема поки що закінчення. Ми знаємо про те, що вже трохи грошей поназаморожували в Європі, російських грошей. А чи почнуть ці гроші поступати в Україну на відновлення, на розвиток? Чи знайде сили Європа ці гроші все ж таки передати Україні? Тяжко поки що, десятка жезлів падає. Чого? Там багатько грошей, до речі. Шестірка пентаклів. Якраз таки показує, карти натякають на те, що якщо б ці гроші додалися б ще до допомоги, взагалі було б класно. Тобто багато грошей, то скупки впадуть. Але шестірка мечів, карта блазня і семірка мечів. Семірка мечів – це карта лицемірства. Карта блазня, ви розумієте, про що тут йдеться. Шестірка мечів. Ну, вони не хочуть передавати. Їм краще зберегти для себе ці гроші. Тобто це не йде ситуація в тому, що вони бояться Росії? Ні. Тобто вони просто не хочуть? Ні, карта блазня, семірка мечів. Вони будуть робити все і будуть говорити будь-що, аби тільки не передавати, користуватися грошима. Прикольно придумали собі. Тут чітко прям падає по картах. Так, давай глянемо в шоу-бізнес наш. Давай. Полегше вже питання. Так, до речі, Тіна Кароль, як тобі? Подобається? Не подобається? Да. Подобається? Да. Вона заміж часом не вийде в 24-му році? Давай, подивимось. Ну, я не знаю, просто я особисто не знайома з нею, да, але якщо як особистість на неї дивитися, то да, вона сильна жінка. Я люблю сильних жінок. Зараз, чи вийде вона заміж, чи все. Я не бачу цього, того, що карта відлюдника падає. І карта Верховна Жриця. Ну, така вона, да, вона вся в собі, багато чого приховує, не розбазарюється, якщо можна так сказати, наліво-направо. Карта відлюдника. Ну, карта означає те, що браку шлюбу я не бачу поки. Поки вона одна. Я не кажу зараз про якісь там особисті відносини в плані чоловіків, я кажу про шлюб саме. Ні. Зате є пара, яка зробила шлюб у 2023 році. Це Дорофєєва і Кацурін. Да. В них там не планується поповнення, може, в новому році? Давай подивимось. Що народить дитину Дорофєєва у 2024 році зараз. Ну, дивись, до речі, тут карта сонця падає. Тобто карта сонця взагалі це карта дитини. Це, в принципі, можливо, того, що фортуна і ієрофант падає. Але, знову ж таки, це зі сторони Міша, де його зовуть? Угу. Зі сторони Міші. Тобто, якщо вона буде вагітна і буде народжувати дитину, це його бажання чисте. Ієрофант. Не її. Ну, тобто, да, є ж людина. Більше він? Да, більше він. Є людина в парі завжди, яка хоче більше, ніж друга. Тобто, це нормально також. Ні, можливо, що, знаєш, там, хочуть і той, і та, але це від нього буде ісходити все. Угу. Ще один популярний, ну, напевно, популярний зараз неправильно сказати, зараз буду правильно сказати, відомий в Україні, Влад Яма. Не планує повернути з часом до України? Він зараз не дуже популярний в Україні. Я кажу, він відомий, але не популярний, це точно. О Боже, що тут нападало мені? Ого, ого. Так, стоп, давай, добре, то дістану вже. То люди ж будуть писати, що випало, а ми їх приховали, сховали. Ну, дивись, по цим картам двійка пентаклів, да, карта смерті. О, Боже. Ось, ну, тут не фізична. І трійка пентаклів, вона говорить про те, що він... зараз я ще додатково кину три карти. Я не бачу повернення поки, да, ніякого. Але він якось зараз, напевно, через те, що на нього такий хейт вилився, да? Такий масштабний прям хейт, він якось буде намагатися врегулювати це питання. Ось по карті, ну, карта смерті – це війна. Двійка пентаклів, знову ж таки, врегулювати трійка пентаклів. Можливо, просто буде якийсь збір, що щось буде передавати він, і це все буде публічно робитися. Володимир Остапчук – людина, яка славиться в Україні шлюбами теж. Він ж третій раз. Скажи, ну, я не знаю, чи це коректно ставити такі запитання. Третя дружина, не планується у них там розлучення на 24-й рік? А то в нього є таке враження, що в нього графік піар-заходів, і розлучення, і одруження, вони входять в цей графік. Ну, і того зараз. Ну, я не бачу зараз процесу розлучення, да, але двійка жезлів, вона говорить про те, що думки такі можуть бути. Тобто можуть бути якісь конфлікти, да? Це карта спостереження. Тобто можуть бути якісь конфлікти, ну, де він буде думати, треба йому цей шлюб чи ні. І вона може також думати це. Тобто тут не випало чітко, хто це буде думати.
тут просто показує, що будуть такі конфлікти, що, ну, але не бачу я і того розрив. Персонаж такий, як Арестович, ми його вже відносимо якось до шоу-бізнесу. Да-да-да. Скажи, чи не буде в нього якоїсь зміни в його положенні? Може, він займає якусь посаду, кудись його візьмуть? В Росії? Ну, не знаю. Може в Україні, може в Росії. Зараз що нам карти розкажуть? Що його чекає в новому 2024 році? Ну, я не бачу ніякої нової посади. Людина собі заробляє гроші. Ось подивіться пентаклів, да? Знову ж таки, дивись. Я колись, коли робила розклади, я казала про те, що 100% в нього є якісь партнери чи якісь люди, які вкладають в нього гроші. Того, що десятка пентаклів, вона вже говорить про бізнес з партнерами, да? І карта місяця і диявол. Тобто те, що він віщає, те, що він говорить взагалі, те, що він робить, це все продумано. Бачиш? І заплановано. І заплановано. Тобто він з цього отримує гроші. Не бачу нової посади. Бачу того, що він буде далі бла-бла робити і отримувати гроші за це. І запитання, яке, напевно, всі хочуть почути на нього відповідь, чи покине цей світ один непрекрасний чоловічок у 2024 році? Думаю, всі розуміють, про кого ми зараз говоримо. Ну, ти ж знаєш, що я ніколи не дивлюся смерть по картах, мені краще по видіннях або по відчуттях. Як тільки я отримую якісь видіння чи по відчуттях, я скажу. Тоді ми перенесемо це запитання на наступну нашу зустріч. Да. Ну, всі чекають цього. Марія, я був дуже радий тебе бачити. Ти, як завжди, неймовірна в своїх прогнозах. І до скорих зустрічей знову в 33 запитання від Люкс FM. Давай.